акації, клени, липи. Усього 95 дерев та півсотні кущів, що їх знищили у рамках реконструкції вулиці Яворницького у Дніпрі. Крім того, поруч на площі Шевченка триває капітальний ремонт. І там також спилили більше 20 дерев. Роботи погоджені рішенням виконкому. За них відповідає Департамент благоустрою та інфраструктури міської ради. Один із місцевих мешканців надіслав нам відео, де поруч зі здоровими, щойно спиленими деревами стоїть неушкоджене сухе. Чомусь його вирішили не чіпати. В нашому місті це вже не перший випадок, коли відбувається вирубка здорових дерев. Це, ну, очевидно, навіть людину прохожому, що можна подивитися на січення цих многовікових деревів, які, ну, тонни кислорода дарять людям безплатно, безвозмездно. Їх просто варварські рубять під корінь. Звісно, шута, ну тільки не ліпи. Ліпи прекрасні, от тут стоять. І пилити дерева дуже жалко. Народний депутат України Кирило Нестеренко вважає, що масову вирубку дерев у місті треба зупинити. Каже, саме тут нещодавно садили молоді клени. Ви можете подивитися вулицю Короленко, на якому вона зараз в світі. Повністю у них план закатувати город в бетон, тому що тут будуть стояти торгові точки. Із цієї вулиці по реконструкції вони планують зробити пішохідну алею. Окей, це плюс. Але дерев'я, красиві зелені насадження, потрібно ж залишити. За планом, вулиця Яворницького має перетворитися на пішохідну зону, що виходитиме на відремонтовану площу Шевченка. Активісти кажуть, якщо змінюється рух автотранспорту, відповідно змінюється міськбудівна документація. Проєкт такої реконструкції підпадає під закон про стратегічно-екологічну оцінку. І за процедурою мають бути громадські слухання. Бо громада може винести якісь пропозиції стосунку саме проєкту реконструкція. Може вони не хочуть, щоб тут була пішохідна зона, або хочуть, щоб тут було там не 10 дерев, а 60, або не 60, а 10. Міськрада знову, як випадку з Короленко, коли ми виграли суди, вони подали апеляцію, і ще немає рішення, я не бачила рішення по апеляції, все ж таки суд признав, що ми праві. Тобто вони знову порушили закон. Щодо необхідності проведення громадських слухань, міська рада від коментаря утрималася. Натомість запевнили, більшість дерев на вулиці були аварійними. На їхньому місці згодом висадять 65 20-річних дубів. З усіх 95 дерев, які планувалося замінити, вирішили залишити липи, тому що вони є, тому що їх структура є твердою і вони становлять найменшу загрозу з дерев, які мають великий вік. Сказати, коли з'являться нові дерева, поки неможливо. Тендер на реконструкцію вулиці ще триває і переможець наразі не визначений. Георгій Марков, Тарас Іванов, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.